Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Богу, Господи! Приходять до Єрихона. І коли він з учениками своїми і численним людом виходив з Єрихона, син Тимеїв, Овартимей, сліпий, сидів при дорозі і просив милостиню. Почувши, що це Ісус Назарей, він почав кричати і говорити: «Ісуса, сину Давидів, помилуй мене!» І примушували його мовчати багато хто. Він же ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус зупинився і сказав його покликати. Кличуть сліпого і кажуть йому: «Не бійся, вставай, кличе тебе!» Той скинув з себе верхній одяг, встав і прийшов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав: «Чого ти хочеш від мене?» Сліпий сказав йому: «Учителю, аби я прозрів». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І відразу він прозрів і пішов дорогою за Ісусом. Слово Господнє! Слава Богу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішнім провідником по Євангелії, по літурі слова, передусім по Євангелії, по нашій проповіді, буде незрячий жебрак Вартимей, син Тимея. Це, що ми щойно почули, цей опис, цю історію, це не є тільки історичний запис євангеліста Марка. Так, ця подія відбулася 2000 років тому. І не для того вона записана, щоб ми просто почитали, почули, зраділи за цього жебрака, що він був сліпим, врешті-врешт прозрів. Але це слово дійсно є скеровано до кожного з нас, які маємо очі, але часто не вміємо ними користуватися. Часто не зауважуємо того найважливішого, які маємо можливість до виконання багато справ добрих, і бачимо їх, але не хочемо, а бачимо злі діла і часто в них входимо. Часто є сліпими духовно. Почули ми, що коли Ісус виходив з міста Єрихон, край дороги сидить сліпий жебрак Вартимей. І почувши, що це Ісус Назарянин, він почав гукати, кричати дуже голосно: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною! Змилуйся, адже знаю, що ти можеш мені допомогти». Колись одна поетеса написала: «Нічого не відбувається двічі», а ми з вами знаємо відомий вислів, пісня колись навіть така була: «Двічі в одну річку не війдеш». Ці слова можна віднести також до сьогоднішньої Євангелії, бо якщо б Вартимей не почав кричати, якщо б він подумав, що наступного разу Ісус буде вдруге тут приходити через це місце, через місто Єрихон, повз мене, може ближче мене, я візьму його за руку, можливо, зцілюся, як та жінка колись від кровотечі, може, тоді мене зауважить. Якщо б він так думав, і думав би про другий раз, інший раз, то правдоподібно залишився би сліпим до кінця свого життя. Чому? Бо Ісус вже ніколи до Єрихона не повернувся.
Ісус виходив з Єрихона, йшов до Єрусалима, де мав померти. Ну, і ми знаємо, що там помер, воскрес. А Єрихон, вже в Єрихон вже не приходив. Дорогі браті і сестри, подібне може бути з нами. Ми не завжди зможемо приступити до сповіді, а часто чекаємо другий шанс, інший момент, кращий момент, може іншого священника, іншу можливість, а може недобре підготувався чи лінувався підготуватися, або махнув рукою, що нічого страшного, можу пожити до Різдва, перед Різдвом посповідаюся, чи перед Пасхою. Чекаю той шанс колись, пізніше. Або святого причастя, чи бути присутнім на Євхаристії. Чекаємо тут другий момент, другий шанс. Сьогодні я втомлений, не говорю до тих, хто прийшов до храму, а можливо до тих, хто залишився в своїх домівках і бере участь в Святій Месі через телебачення. Можуть бути різні причини, може бути хвороба, може бути якась поважна причина, а може бути причина така, що я просто не захотів піти. Легше ж включити комп'ютер чи телевізор і подивитися Святу Месу, ще чаю попити при цьому. Комфортніше. Не треба нікуди їхати, тим паче, що пів Києва сьогодні перекрито. Шукаємо тої другої можливості. Варитимей не шукав. Він хапався за першу, останню можливість. Бо іншої могло би не бути. Невідомо, що з нами трапиться через рік, через місяць, а то навіть і завтра. Саме тому, коли Ісус сьогодні є близько тебе, коли є можливість бути біля Нього, не думаємо занадто довго, чи підійти, чи почекати іншого разу. Бо може статися так, що до нашого Єрихону Він вже не повернеться. Читаємо в Євангелії, що коли Варитимей почав кричати, теж важлива деталь сьогоднішнього слова, багато йому погрожувало, щоби замовк. Тому не даваємо себе також обманути дияволу, який також кричить, щоб ми замовкли, щоб ми не йшли до Ісуса. Буде все робити для того, щоб ми до Нього не прийшли, буде ставити різні перешкоди. Не даваємо себе обманути дияволу, який буде кричати і кричить постійно. Дехто може з нас говорити, ну коли буду на пенсії, може буду мати більше часу, тоді буду регулярно ходити до храму, а то навіть і щоденно, регулярно до сповіді, до причастя. Це також підшиптує нам диявол. Бо ті, хто на пенсії, теж не всі ходять. Ну і, звичайно, від Христа нас можуть відштовхувати наші ближні. Може не настільки відштовхувати, як заважати чи не давати приблизитись до Христа. Колись один священник, який був капеланом в лікарні, душпастирство хворих, у нього запитали: «Отче, чого вам найбільше бракує в душпастирстві хворих?» І він відповів: «Бракує того, що близькі хворого часто піклуються про його здоров'я фізичне, але забувають про блага духовні. Розуміють, що часу вони можуть бути шоковані хворобою своєї рідної особи, але це цілком їх не усправедливлює». Я не є капеланом хворих, але часто відвідував хворих. Тут в Києві, в лікарнях, чи просили священника поїхати додому. І часто теж відбувалися похорони. І можна привести дуже близько аналогію до цього священника, що бракує мені того, що близькі хворого часто піклуються тільки про фізичне, а не про духовне. Священника можуть покликати, часто такі випадки в мене були, тоді, коли вже людина в несвідомості, вже ось-ось відходить з цього світу. А що тоді робити? Загальну сповідь, загальне прощення. Так, людина вже не може розмовляти. Можна ще уділити таїнство Єлопомазання, але вже людина не посповідається, не покається щиро за свої гріхи. А гірше того, коли останні хвилини життя, і був в мене такий випадок, коли я їду по дорозі, а дзвонять: вже не їдьте, половина дороги залишилася, бо вже померла. Але я все одно поїхав, принаймні помолитися. Чому чекати на останній момент, на останню секунду?
До речі, браті і сестри часто вже в лікарні, власне, на одрі смерті, або ще гірше після смерті, виявляється, що цей хворий, хвора, декілька років не були в сповіді, в причасті, бо людина про це не попіклувалась. Це як в сьогоднішній Євангелії сліпий кричить: «Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною!» А всі навколо погрожували йому, щоби замовк. Щось подібне. Сьогодні ситуація, власне, не сильно змінилась. Хворому, який потребує духовної допомоги, його ж власна людина часто ускладнює спасіння душі. А потім, після смерті, просять, щоби священник приїхав. А що фактично це вже дасть? Так, звичайно, молитва. Молитва завжди до Бога є занесена, свічка поставлена і так далі. Але молитва – це не таїнство. І похорон – це не таїнство. Похорон – це сакраменталія. Похорон може відправити світська особа. Я думаю, що з вас багато були на таких звичайних похоронах, коли не було навіть священника, а є звичайний немарянин. Я його називаю похоронний тамада, ну, бо іншому його ніяк не назвеш. Який там приголошує слово, який, ну, дійсно є людиною, яка організовує, все розказує, бо часто ми не знаємо, що за чим, який порядок. І ховається ця людина, закопується, чи в крематорії це відбувається, без священника, без молитви. Деколи священник зветься, але що це вже дасть остаточно? Чи дасть те повне відпущення гріхів померлій особі? Ні. Чи свідомі ми, дорогі браті і сестри, що в церкві є 7 святих таїнств, і одне із них є таїнством єлеопомазання? Таїнство намащення хворих, таїнство зцілення. Це не є таїнство помираючих. Часто запитую, чому не позвали священника, що поділив таїнство єлеопомазання? Отче, ви що хочете, щоб наша мама подумала, що ми вже її на той світ кличемо? То навпаки, з того світу витягує це таїнство. Таїнство зцілення, таїнство намащення хворих. Коли це з листа апостола Якова: якщо хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, помоляться над ним, намастивши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його. А якщо він вчинив якісь гріхи, вони будуть йому прощені, пише апостол Яків. Дуже міцне це таїнство, в якому діє сам Господь. Отримує особа зцілення духовне, зцілення тілесне та ще відпущення гріхів через це таїнство, якщо вже не може посповідатися, якщо не може висловити свої гріхи, бо вже не може розмовляти. Чому ми забуваємо, що такі великі дари є в церкві? Чому ми забуваємо, що священик, який приїжджає до цієї особи, несе самого Господа, несе самого Ісуса, і все небо радіє з того, що ця особа може бути спасенна, що на цьому одрі смерті отримує всі блага для того, щоб зі славою війти до неба? Чому ми часто про це забуваємо? Повертаємося до сьогоднішньої Євангелії. Ісус запитав Варитимея: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Вчителю, щоб я прозрів». «Іди, віра твоя спасла тебе». Бачимо, що Варитимей не просить про речі матеріальні. Він просить про зцілення своїх очей. Очі – це скарб. 80% зовнішнього світу ми сприймаємо саме через зір. Очами ми виражаємо радість і смуток, тугу і надію. І це не випадково Ісус часто зцілював сліпих. Ми знаємо декілька разів з Євангелія зцілення сліпих. І не випадково, що в давнину найбільша присяга була на власні очі, а найбільша кара – це позбавлення когось зору. Сьогодні варто також не згадати не тільки про сліпих на очі, як цей Варитимей, і як є, на жаль, теж люди, які не мають зору. Але сьогодні варто теж згадати в цьому слові тих, хто є сліпий духовно. Про сліпих, котрим очі заступило, і вони не розпізнали в своєму житті Христа. Варто пам'ятати, що сліпота духа є не менш страшна, ніж сліпота тіла. А лікар у цьому випадку на цілий світ є тільки один. Нам відомо хто – Ісус Христос. Бо можна бути сліпим фізично,
але війти до неба, бути близько Ісуса. А можна бачити, не знаю, як сокіл, а потім в огненій пекельній гієні горіти. Нехай ці слова сьогодні, ребята і сестри, нас якось мобілізують, щоб ми вчилися шукати цього такого викрику, як кричав Варитимей, щоб шукали цієї можливості. Господи Ісусе, змилуйся наді мною. Я хочу бачити повноцінно. Я хочу йти за тобою. Я хочу бути здоровим. Хочу отримати ті блага, які ведуть до неба. Ісус сказав йому, іди, віра твоя спасла тебе. Власне, віра спасла тебе. Він мав міцну віру, знав, що Ісус може його зцілити. Варитимей прозрів і пішов дорогою за ним. Увага, пішов дорогою за ним. Не повернувся до свого дотеперішнього життя. Не жебрював далі, не знаю, чим він ще й займався. Він все покидає і йде за Ісусом. Тобто цілим серцем хоче бути біля нього. Тому і нам після зустрічі з Христом не годиться повертатися до старого грішного життя, а тільки відважно крокувати слідом за ним. Недільна Євхаристія, сповідь, таїнства, молитва. Все, що може мене зближувати з Христом, крокувати за цим. Це зусилля, звичайно, це ж змушує нас до виділення часу, менше часу приділити на якісь свої хобі, чи інтернет, телебачення і так далі, щоб помолитися. Але це все веде нас до спасіння. Просімо сьогодні в молитві Ісуса, Сину Давида, змилуйся над нами, коли до Тебе кличемо. Допоможи нам встати, допоможи наблизитися до Тебе і прозріти, щоб ми вже ніколи не втратили тієї дороги, яка веде до вічного царства. Амінь.